Продовжуємо випуск. Декілька сотень небайдужих херсонців зібралися біля пам'ятника Небесній Сотні на площі Свободи, де також взяли участь у мітингу до Дня Гідності та Свободи та Дня вшанування пам'яті жертв Голодоморів в Україні. Присутні, поклавши квіти до пам'ятного знаку, вшанували світлу пам'ять героїв, всіх мужніх патріотів, які поклали своє життя за незалежність України під час подій на Майдані та у зоні АТО. Мітинг урочисто відкривався гімном України. Не свято указом президента України Петра Порошенка День гідності і свободи українці відзначили вперше. Урочисті заходи відбулися у всіх обласних та районних центрах країни. На Херсонщині віддати шану загиблим та підтримати дух єднання зібралися представники міської та обласної влади, духовенство, молодь та студенти, небайдужі херсонці. Захищати терени нашої рідної України. Ми, не дивлячись ні на національний склад, не дивлячись ні на віросповідання, єдині, як одна сім'я, всім народом допомагаємо нашим захисникам. Ми просто не можемо не бути переможцями в цій ситуації. Довгий час активістом Майдану як у Херсоні, так і в Києві був херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Згадуючи всі події за минулий рік, очільник міста зазначив, українці довели, що наша країна неподільна та єдина. Ми маємо пам'ять і волю до змін. Тому ми повинні прибрати тих людей, які знищували нашу країну, які її грабували, які стріляли на спину. Бажання жити в мирі та спокої, бути єдиною нацією зі своєю історією та культурою. Головне, що привело херсонців на мітинг до Дня Гідності та Свободи, зізнаються люди. Це свято стане невичерпним джерелом патріотизму, віри у власні сили. Раді того, щоб будуща наша Україна була світлою, чистою, настоящою країною, але ні в коєму випадку, не фальшивою. Всім українцям, всім херсонцям хочу, щоб імена були чесними, добрими, уважали друг друга, ну и чтили память всех погибших, кто погиб именно в этот день, в Небесную Сотню. Мы сделали свой выбор, что идем мы в Европу, а надежда, как говорят, умирает последней. Сразу ждать, что все оно получится в государстве, что оно получится в стране. Сейчас мы понимаем, наверное, и не только я, все мы понимаем, что идут какие-то преобразования и во власти, и формирование нового парламенту. Верить, что все-таки будет хорошее будущее у нас у всех. Всі присутні вшанували загиблих героїв Небесної Сотні, а також загиблих в зоні АТО, хвилиною мовчання та урочистою ходою рушили до пам'ятника жертвам комуністичного тоталітарного режиму, де відбулася панахида за загиблими.